Вітаюся з усіма, хто ще до нас під'єднується. Рада вас усіх бачити. Ми зв'язочок вже перевірили. Дмитро, точніше, Єгор, де Дмитра втратив? Єгор. Просто Діма вшов, йому він скоро прийде. Супер, я дуже рада вас, хлопці, бачити, дуже за вами скучила. Сподіваюся, що ми обов'язково проведемо час дуже весело. А з ким сьогодні буде руханка? Хто був уважний? А ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Діаночка? З ким сьогодні в нас руханка? Ага, хто знає? Хто знає цю чудову, прекрасну дівчину? Софія? Пані Ксенія. Пані Ксенія, все вірно, вона вже до нас доєднується, вона вже готова з нами попрацювати. Пані Ксенія, як діджей зранку, вона ще й налаштовує нам музику. Ксюша, доброго тобі ранку, ми вже готові. Я також готова зараз. Вімкнулася трохи до гучності. І ми побігли на місці. Побігли. П'яточки до сімки витягуємо. Позручно вийде. Друга ніжка.
Стопа. Попол. Другий. Є, молодці, ми розім'яли сідло, хлопчики, а тепер будемо робити вправи. Піднімаємось на носочки. На носочках відшовую однією ніжкою назад. Ставлю п'яточки і нахиляюсь до передньої ніжки. Знову піднімаюсь на носочки, ручки догори, тримаю рівновагу. І п'яточки на підлогу, і я тягнусь до передньої ніжки. Коліна рівні. Ще один підйом. На носочки. І на п'яточки. Змінила ніжки. Піднімаюсь на носочки. І на п'яточки опускаю. Ще на носочки високі-високі. На п'яточки. На носочки. На п'яточки. Є. Для наступної вправи нам треба буде лягти на підлогу або на коврик. Тягаємо на спинку. Піднімаємо сідниці. Піднімаємо носочок на себе. І змінюємо ніжку. Одна, інша. Але сідниці не опускаємо. І носочок тягнемо на себе. Вищі сідниці. Один. Носок на себе. Два. Коліна зігнуті. Три. Чотири. Сідниці піднімаємо кожного разу. Чуєте? Ми вас дуже погано бачимо. Проблеми зі зв'язочком. Щось у нас. Так, поки доєднується до нас пані Ксенія. Ксюшенька, ми дуже вас погано чуємо і бачимо. Дуже дивно, бо я вас гарно чую. Випадає зв'язочок дуже сильно.
Пані Ксенію, поки ви налаштовуєте ваш інтернет, в нас є питання від Нікочки. Нікочка, можливо, я тобі зможу допомогти з відповіддю? Ніка, бачила твою ручку. А я не піднімала. Не піднімала? Добре. Діаночка, ти нам що хотіла сказати? Я дуже-дуже кидаюся. Так що? Це ж дуже гарно. Я чесно кажу, що дуже гарно рано прокидається. Так, начальник відділу, привіт. Як тебе звати? Доброго ранку. Я бачу твою ручку, але, на жаль, я не знаю, як тебе звуть. Дівчинка, ти тримаєш ручку свою. В тебе мікрофончик вімкнений, ти можеш нам щось сказати? Так, не можу достукатися я до дитини. Дмитро, що ти нам хотів сказати? А у нас сьогодні скільки занять? О, скільки тобі років? Мені 6 років. Тоді у вас сьогодні аж 4 заняття. І вечірня казочка. Сьогодні вечірня казочка буде. Так. Так. Всі ніжки розім'яли? Не розім'яли? Дмитро, Софія, бачу ваші ручки. Що ви хотіли сказати? Я хотіла сказати, що мені дуже сподобалась рунка, тільки інколи зависала, і я не розумію, що мені робити. Я розумію. Я пропоную нам продовжити руханку. Пані Ксенія, на жаль, налаштовує інтернет, і ми не можемо до неї достукатися, але я сподіваюся, ви нам допоможете. Так, Єгорчику, бачу і твою ручку. Що ти нам хотів сказати? Я хотела сказать, что когда был самый большая ночь, самый маленький день, я просыпался 3 раза, потому что я просыпаюсь 6. Молодець. Так, і Мирославчику, бачу твою ручку. Я хотів вам сказати, я коли займався, зависло. Я розумію, зайчику, тому я сподіваюся, ви обов'язково нам допоможете. Дмитро, бачу твою ручку і пропоную. Ми гарно розім'яли сіднички, а тепер давайте разом 15 раз присядемо. Можна я запитаю? Можна запитаєш? Я можу к вечері сказочки і не успів, тому що у мене сьогодні вечором буде ще вчительниця тренер дав сарабан. Нічого страшного, сонечко, ти ж знаєш, ми завжди вас чекаємо. Дмитро, точніше Єгор, я чекаю все на Дмитра, але я сподіваюся, Єгорчику, ти мені допоможеш. Давайте всі разом з Єгором. Єгор, ти нам покажеш, як присідати правильно? Єгорчику. Знаю, обичне. Давай. Тоді давайте всі разом поприсідаємо. Я буду також з вами робити. Я також встаю і повторюю з Дмитром. Так, давайте. І раз. І два. Молодець. Три. Чотири. П'ять, шість, сім, молодець, давай ще до 15, вісім, дев'ять, десять, і ще п'ять, давай. Давайте всі разом, один, два, три, 4, 5. Супер! Ви такі круті! Так, і продовжимо нашу руханку. Допоможе нам Софія. Дмитро, дуже тобі дякуємо. Софія, чим ми продовжимо руханку? Пропоную нахили вперед-назад, вправо-вліво. Допоможеш нам? Давай. Вперед. Не спішимо, не встигаємо. Вперед, назад,
Право. Вліво. Вперед. Назад. Право. Вліво. Молодці, ви супер. Вперед. Назад. Вправо. Вліво. І ще раз. Вперед. Назад. Вправо. І вліво. Супер, молодці. Давайте всі. Ой, щось я вже з вами втомилася. А давайте тепер всі потягнемося вгору, вгору, вгору. Вдих. І видих. Я дуже була рада з вами прокидатися. Сьогодні дійсно неймовірна в нас руханка вийшла. Любі мої, Мирославчику, бачу твою ручку, що ти нам хотів сказати. Я хотів тест провести. Давай, ще один рух від тебе, і ми будемо закінчувати. Що ти нам хотів показати? Який рух? Сонечко, ми тебе не бачимо. Можеш нахилити трошечки на себе? Віджимання. Віджимання? Я не вмію. Хто вміє віджиматися? Софія? Бачу, Єгор вміє. Нікочка вміє. Тож, о, Дмитро Ягєв, я думаю, також вміє. Тож, давайте, 5 раз ми віджимаємось. А я на вас дивлюся, тому що я не вмію. Чуть-чуть, давай. Супер, всі такі круті молодці. Неймовірно. Я так не вмію. Я вам, чесно кажучи, дуже в такому випадку заздрю. Діаночка, молодці. Я просто в захваті від вас. Діаночка, сонечко, бачу твою ручку. Мирославчику, дуже тобі дякую. Я вмію віджиматись на... Ну, дуже класно. Ну, це ж класно. Я не вмію. Я про це можу чесно говорити вам. Ну що, мої любі, я сподіваюся, ми прокинулися з вами. Я обов'язково вас чекаю через півгодинки на наступному занятті. Всіх була рада бачити. Сподіваюся, побачу вас сьогодні не вперше і не востаннє. Тож, мої любі, гарного всім дня, гарного початку дня, гарної погоди та настрою. Бувайте!